Наприкінці березня в миколаївських бібліотеках презентували пересувну виставку «Дитяча література Швеції». Деякі книжки, які там представили, викликали у читачів неоднозначну реакцію, адже в них йдеться про серйозні теми – смерть, фемінізм, статеве дозрівання. Ми вважаємо, що вони… Ми вважаємо, що вони ще не мають бути у відкритому доступі. Для того, щоб дітям ці книги дати читати, треба їх підготувати до цього. Потрібно якимось чином їм розповісти, про що ця книга, в чому вона допоможе дитині розібратися, а потім вже давати її. Але ці 8 книг є в наших 6 великих бібліотеках міста. Батьки, педагоги можуть з ними познайомитись. Серед учасників круглого столу – миколаївська письменниця Віра Марощак. Пише оповідання для дітей від 10 до 14 років. Літераторка впевнена, надто серйозні теми варто завуальовувати гарними метафорами. Не все потрібно читати те, що дарують нам шведські письменники. Чому? Тому що треба просто фільтрувати, потрібно думати, чи дати цю книжку батькам, чи дати цю книжку почитати дітям. Віра Марощак – авторка оповідання «Щаслива квітка». Це історія про статеве виховання та сімейні цінності. Квіточці теж хотілося народити собі синочка чи донечку, але була вона, мов пустоцвіт. Навіть чула, що її потрібно запалити чоловічими квітками. Для цього літають бджілки і переносять своїми лапками пилок, який їй так потрібний. Долучилася до обговорення дитячий гінеколог Світлана Захарова. Лікар впевнена, література, яку читають підлітки, суттєво впливає на їхні статеві стосунки та розуміння сексу. Жінка вважає, що слід частіше описувати у книжках саме платонічні стосунки. Якщо вона не живе статевим життям, значить чоловік її не любить. Ось це дилема. Тобто для них секс – це любов. Ось це дуже погано. Потрібно навчити ось саме ці платонічні любові. Тобто повинні ходити за ручку, повинні, як то кажуть, шоколадками пригощати, іграшки. Психолог Ольга Любарська каже, бути підлітком важко. Це той вік, коли відбуваються швидкі зміни – фізіологічні, психологічні, соціальні. Книги можуть допомогти підлітку у цей період впоратися зі складнощами та браком інформації. Але до серйозних тем потрібно підходити поступово. Ми повинні починати з найпростішого. Тобто, як поважати один одного, я і інші люди, асертивна поведінка, як домовитися один з одним з вигодою для обох сторін. У нас у сім'ї сваряться, б'ються і вже розходяться. Як поважати настільки, щоб одружитися, вийти заміж? Учасники круглого столу не збираються створювати рекомендації для письменників, як і про що писати. Але сподіваються, що миколаївські автори, педагоги, батьки враховуватимуть вік, потреби та емоційний стан підлітка, створюючи та обираючи для нього літературу. Світлана Кльосова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.